Парі матч. Вривайся в зарубу. Вітаємо всіх глядачів і вболівальників хокею і запрошуємо до дружківки на арену Альтаїр. Краматорськ сьогодні приймає крижаних вовків із Києва. На 2 гравці менше вовків сьогодні в гостьовому для них матчі. Ну, як я вже казав, Павло Мікульчик, головний тренер Краматорська. І ось перша шайба. Перша шайба в нашому матчі. Краматорськ відзначається, досить швидко відкриває рахунок. Ось ця атака. Ідок в поворотах, якщо не помиляюсь, Столяренко відзначився. Рахунок намагаються вовки не поступатися своєму супернику. Зараз, можливо, ще атака і 2-0. 2-0. Краматорськ швидко закидує другу шайбу. Звичайно, не такого старту вони очікували. І знову Миколай Столяренко відзначається в нашому матчі. Красиво обіграв Стельмаха, в нижній кут поклав шайбу. Вовки в атаці, але невдало. Гушник намагався пройти по правому борту, але його задом розгадали захисники Краматорська. Помилка! І Панков! Панков відіграє одну шайбу, крижані вовки. Відіграє дуже швидко одну шайбу. Дивимося ще раз. Невдала передача від Краматорська, гравця Краматорська, і Панков поцілив у верхній кут воріт, без шансів. Кривошапкін на 2 хвилини вилучений. Друга більшість для вовків. А зараз вже 5 на 4 будуть грати команди. Бігалов, кидок і вже Каравайв вступає в гру. Знову невеличка сутичка. Схожа була у першому періоді. Краматорськ знову шайбу в зоні вовків, але поки що створити момент команді Павла Мікульчика не вдається. Менше хвилини вже грати команда у другому періоді. Зараз кидок. Стельмах не бачить момент кидка. Все ж таки шайба не залітає у ворота. Ну і вже зараз Андрій Стельмах пас ловить шайбу. Невіров. Карпов. Дуже активний Карпов. Потрібно відзначити захисника. Зараз Кіча. Сам пройшов Кіча. І Денис Короваєв тут дуже класно зіграв. Дивимося ще раз. Сам пішов Кіча і, ну, в принципі, втратив так момент для кітка. За ворота майже заїхав. Зараз класно виходить в атаку. Краматорськ. Цепнята. Не зміг знайти партнера і Одзинш. Передача на партнера. І кидок! І знову не влучає Краматорську в ворота Андрія Стельмаха. Ну тут вже зараз Стельмах надійно грає. Ну і знову не вдалося в цьому моменті відзначитися Краматорську. Такі моменти. Ось, наприклад, Ядзара. Фактично один на один. Один на один виходить і закидує шайбу Артем Сурсов. 3-1. Майже всією командою пішли вперед. Крижані вовки. Бачимо, Жигалов тут не встиг все ж таки в останній момент накрити Сурсова. І
13 номер Краматорська. Закидує третю шайбу. Парі матч. Вривайся в зарубу.